Більше танків, більше ППО, артилерії та боєприпасів. Але поки без літаків. Що Україна очікувала від 9-го Рамштайну? Та що, зрештою, отримала? Ви дивитесь під прицілом. Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Після проривного 8-го Рамштайну, коли ми нарешті отримали залізну обіцянку про постачання танків західного виробництва, від 9-ї зустрічі міністрів оборони країн-партнерів очікували не менших звершень. Подекуди її навіть анонсували як авіаційну. What's that? Що це? Ви бачите? Винищувач? Від кого ви сподіваєтесь їх отримати? З неба! Але рішення про постачання західних винищувачів Україна наразі не дочекалася. Хоч вірити в те, що на загал повідомляють усі подробиці обговорення настільки чутливих тем, було б, мабуть, занадто наївно. Звичайно, далеко не все про Рамштайн можна повідомляти публічно. Значну частину домовленостей і дискусій варто залишити за зачиненими дверима засідання контактної групи. Але я можу сказати впевнено, що базові тенденції залишаються незмінними. Україна і партнери разом роблять все, щоб держава-терорист програла. І щоб це сталося швидше. На жаль, швидше не стосується наскільки складної теми, як бойова авіація. Якщо вже танкова дискусія була настільки виснажливою, то з винищувачами простіше і бути не могло. Але цю тему точно не спускають на гальмах, повідомив український міністр оборони агентство «Укрінформ» у перерві між перемовинами. Що стосується авіаційних платформ, дискусія продовжується. Вона звучала і звучить, і буде звучати. У мене ще сьогодні не одна двостороння зустріч, завтра теж на полях Рамштайну, і буду спілкуватися з міністрами окремо країн НАТО. Але якою буде основна авіаційна платформа, час покаже. Чому Захід зволікає? Мабуть, найбільш логічне пояснення криється в наявності у Путіна ядерної зброї. Тому наші міжнародні партнери воліють не робити надмірно різких рухів. Навпаки, дуже обережно перетинають окреслені Кремлем червоні лінії. І надання літаків одразу після танків мало б занадто зухвалий вигляд. Я думаю, що основна причина та ж, за якою нам не дають «Атакмс». Ну, ви розумієте, якісь політичні домовленості, які не оголошуються. Про які, ну, нам казали, що щоб запобігти ускладненню ситуації у війні, да? Значить, нам не дають натівську зброю, якою ми могли б обстрілювати Росію. Та територію, власне, Росії, не окуповані наші території, включаючи Крим, це жодних проблем. Стріляти по Криму, значить, жодних проблем не виникає у західних політичних лідерів. Да? А от по Росії зась, щоб не було ускладнень. До того ж, на думку багатьох союзників, Україна має значно нагальніші потреби, аби протистояти агресії тут і зараз. А відтак переозброєння нашої авіації бачиться ними як більш віддалена перспектива. Я думаю, що всі зрозуміли, що питання протиповітряної оборони та закупівлі боєприпасів є набагато важливішими на цей час, ніж дискусія про винищувачі. Адже всі знають, що лише навчання керуванню ними займає кілька місяців. Нам слід зосередитися на тому, що зараз знаходиться в центрі уваги, особливо з огляду на російський наступ, який, очевидно, вже розпочався. Загалом, зустрічі у форматі «Рамштайн» останнім часом набули вигляду більше систематизації вже обіцяного, аніж оголошення новин. Адже потік озброєння, яке передають Україні, стає дедалі масштабнішим і різноманітнішим. І тут надзвичайно важливо узгодити нюанси логістики, строків і навчання українських військових. Прив'язка всіх можливостей постачання в Україну має відношення, в першу чергу, до терміну навчання. Тобто техніка не може зайти просто так. Наші екіпажі, немає значення, артилерійські, танкові, або на Бредлі, або мастіфах, або на страйкерах, вони мають підготуватися і не просто як сам по собі екіпаж, а в взаємодії з цілому підрозділу. Танковий батальйон, наприклад, і так далі. Тому що їх задача – виконання завдання, сплановано Генеральним штабом українським, і це завдання, в першу чергу, буде направлено на деокупацію тимчасово окупованих територій України. Саме підготовці України до масштабного контрнаступу і був загалом присвячений 9-й Рамштайн. Тому йшлося здебільшого про бронетехніку, артилерію та посилення ППО.
Ми збираємося продовжувати співпрацю з Україною, щоб задовольнити найнагальніші її потреби. Українці планують наступ навесні, тобто вже за кілька тижнів. І тому нам потрібно багато зробити, щоб цей наступ був успішним. Якщо ви подумаєте про кількість систем, які ми об'єднуємо – Бредлі, Страйкер, Мардер, CV-90, М113, артилерію – це насправді не пересічне завдання. А треба ще навчити українських військових працювати з цими платформами і переконатися, що ми маємо все необхідне для експлуатації та підтримки цих систем на полі бою. Та все ж, перед тим, як самим піти в наступ, доведеться витримати навалу противника, яка просто зараз триває на сході. А для цього, в першу чергу, потрібно мати дуже багато боєприпасів. Ми давно організували постачання боєприпасу і від країн НАТО як міжнародна технічна допомога, а також ми уклали контракти на 23-й рік для того, щоб забезпечити системність постачання. Тому поставки є, поставки будуть, і, скажімо так, завжди, коли є війна, тобі завжди чогось не вистачає, але казати, що ситуація критична і нам не вистачить для того, щоб відбити навалу, так не можна, ми готові до відбиття навалу. Але чим більше і скорше буде боєприпасу, тим нам краще, і про це знають партнери, і про це ми сьогодні говорили теж на засіданні Рамштайн. Союзники теж не просто чистять склади, а поступово розгортають виробництво боєприпасів. Зокрема, спільно виробляти їх для України вже домовились Франція та Австралія. Також діє контракт з США, перша поставка по якому очікується вже в березні. Ми бачимо величезні витрати боєприпасів, і це триває протягом кількох місяців. Ми почали вирішувати цю проблему ще восени минулого року. Ми збирали наради з промисловцями. Ми розглядали це питання в різних столицях НАТО. І зараз ми бачимо, що справа дійсно рухається в правильному напрямку. Так, Сполучені Штати, Франція підписали контракти. Але також інші союзники, Німеччина, Норвегія тощо, які теж уклали контракти з оборонною промисловістю, тобто виробництво зараз нарощується. І це має величезне значення. Насправді, за класикою військової науки, будь-який наступ потребує потужної підтримки з повітря. Тому сучасні західні літаки нам аж ніяк не завадили. Ще з часів Другої світової війни загальновідома істина, що без панування в повітрі будь-який наступ неможливий. Якщо ми зараз почнемо широкомасштабний наступ, використовуючи леопарди, значить там інші типи, там Абрамси, значить там британські танки, а російська авіація числом може задавити цей наступ. Вони підуть на будь-які втрати лише для того, щоб збити наш наступальний порив. Тому це треба буде робити або за нельотної погоди, або зосередити велику кількість зенітних засобів для прикриття цих військ. Тим не менш, на Харківщині блискавичний контрнаступ вдалося провести власним обмеженим ресурсом. Навіть стара і не надто численна українська авіація щодня завдає ворогу відчутних втрат. А ППО дедалі більше зміцнюється. Зокрема, днями Литва передала нам десятки зенітних гармат L-70 шведського виробництва. США почали постачання легких систем Avenger, а Франція з Італією під час 9-го Рамштайну оголосили про підготовку до передачі новітнього ЗРК «Самп-Ті», який може протидіяти навіть балістичним ракетам. Прозвучали дуже приємні новини для мене, ну для нас, як для України. Тому оця підтримка і, скажімо так, ця мережа буде збільшуватись, що дозволить закривати небо над багатьма містами. Але, знову ж таки, поступово і по великому рахунку, давайте не забувати, що заявлені радари, які ми маємо отримати, вони теж будуть там не сьогодні, не завтра, там, а протягом весни. Тобто, по великому рахунку, весна, включаючи травень, це цей період, коли більш-менш ми вже зможемо стабільно розуміти, як ми боремося з іранськими дронами, крилатими балістичними ракетами ворога. В контексті прийдешньої весни розраховувати на західні винищувачі ми, в принципі, не могли. Адже якби навіть рішення про їх постачання вже було прийняте, сам процес розтягнувся б мінімум на півроку. І це ще в дуже скороченому вигляді. Власне, підготовка на бойовий літак типу F-16 згідно програми складається з польотів на одному тренувальному літаку, потім на другому тренувальному літаку, потім на тренажері власне літака F-16 і після цього на двомісному навчально-бойовому варіанті літака F-16. І лише після того йдуть виліти на бойове, ну, просто виліти
на пілотаж, виліти на бойове застосування, значить, і на повітряні бої вже на одномісному літаку. До того ж, необхідно підготувати інфраструктуру, зокрема аеродроми, а також обслуговуючий персонал. І хоч це також займе певний час, ця проблема не така масштабна, як може здаватися. Міжнародні аеропорти пристосовані для застосування таких літаків. Вони мають гладенькі злітно-посадкові смуги, асфальтовані. Ще кілька аеродромів чисто військових, я думаю, що за цей час ми зможемо пристосувати. Ну і крім того, за цей час, за півроку, ми зможемо підготувати і наземний склад, тобто інженерно-технічний склад для обслуговування цих літаків, і офіцерів бойового управління, і без яких серйозні бойові дії теж неможливі. Союзники насправді не відмовляють нам у винищувачах, хоч і вважають це не найважливішим завданням на цей час. Утім, за словами міністра оборони України, тема літаків нині на столі. Це підтвердив під час візиту до Києва і прем'єр-міністр Швеції, однієї з небагатьох країн, яка виробляє власні винищувачі. In terms of fighters, Стосовно винищувачів, Швеція ще минулого тижня, коли ми зустрічалися в Брюсселі, погодилася з кількома іншими країнами. Зараз ми нічого не виключаємо, але в той же час ми визнаємо той факт, що нам потрібна міжнародна коаліція для подальших кроків. Вочевидь, коаліція потрібна для того, щоб визначити тип літака. Адже зоопарк – варіант напрочуд сумнівний. І найвірогідніше, це буде якийсь з американських винищувачів. В першу чергу, з огляду на велику кількість уже виготовлених машин. Ще один аргумент – розповсюдженість тих самих F-16 в Європі, які є навіть в наших сусідів Польщі та Румунії. А також вже скоро будуть і в Словаччині. А це означає, певна інфраструктура для цих літаків знаходиться зовсім близько. На мій погляд, оптимально для нас було б 5 бригад на літаках F-16 і ще 2 бригади. Ну, F-16 – це легкі багатоцільові винищувачі, тактичні винищувачі. А нам треба було б ще літаки завоювання переваги в повітрі. Це такі літаки, як американські F-15, F-15C, F-15E або останній варіант F-15X, ми не настільки близькі, щоб нам дали одразу останній варіант. Я вже не кажу про F-35, це значить, поки що нереально про них думати. Так от, 2 бригади таких літаків дозволили б нам просто занулити російську авіацію і відлучити взагалі її від неба в районі бойових дій. А про яке ж тоді навчання українських пілотів казав прем'єр Великої Британії? Багато хто це сприйняв як перший крок до отримання нами єврофайтерів. Але британський міністр оборони таку можливість заперечив. Але це не означає, що вони не можуть навчати наших льотчиків. Британці можуть почати на своїх аеродромах, в своїх вони мають багато льотних шкіл, вони можуть почати підготовку наших льотчиків на тренувальних літаках. Оце був би реальний вклад Британії і реальний перший крок до отримання бойової авіації нашими повітряними силами. А поки немає винищувачів, наш наступальний потенціал обіцяють посилити більш далекобійними ракетами. Зокрема, були натяки на британський Storm Shadow, які неважко адаптувати для запуску з літаків радянського походження. Плюс США починають виробництво для нас керованих бомб з дальністю до 150 кілометрів, які можна запускати з хаймарсів. Тому весна для окупантів обіцяє бути гарячою і без західних винищувачів. Вірю в ЗСУ. Слава Україні!